Агу-гу. Так, Льош, Дивися кажи. до стінки. Льош, кажи. Кажи агу-гу. Агу. Агу-гу, кажи. Як ти багато розказуєш. Так, ще розказуй. Так, кажи агу. Агу. Так, і що ти сказала мамі? І що ти мамі розказала? Так багато розказала. Кажи агу. Кажи мама. Ага. Кажи мама. Мама, мама. І ще біле є. Так багато розкажеш. Так багато. Агу. Агу не кажеш, так? Агу. Так, моє сонечко. Як ти як розкажеш? Кажи агу. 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 Та ти що? Та ти що? Як ти все розкажеш? Як ти все мамі розкажеш? Так, молодець. Ну розказуй ще, розказуй. Ще не все розказала? Кажи агу. Агу-гу. Ну кажи. Агу. Агу. Татові ще щось розкажи. Кажи агу-гу. Агу-гу. Агу-гу-гу. Ну розкажи. Агу-гу. Агу-гу-гу. Та ти що, як?